привіт! Ви на каналі Рослинний світ. Сьогодні відео, як доглядати за фалінопсисом, щоб продлити цвітіння на 7 або 8 місяців. При вирощуванні орхідеї в основному пов'язано з очікуванням їхнього цвітіння, бо в період цвітіння рослина відкриває всю свою красоту. Квіти орхідеї чарівні, привабливі та неймовірно дуже красиві, які потрібно зусиль докласти, щоб фалінопсис порадував своїми розкішними квітами як можна найдовше. Цвітіння орхідеї обично триває 3 або 4 місяці, але з любов'ю і при правильному догляді цвітіння може тривати 7 або 8 місяців. Отже, рослина любить ніжитися, де багато розсіяного світла, а не прямі сонячні лучі, що може опекти листя. Орхідея найкраще себе почуває на східному або західному підвіконні. А якщо вікно виходить на південь, то поклейте вікно спеціальною плівкою, що буде затіняти та розсіювати світло. Якщо рослині не буде хватати рясного світла, то орхідея може не випустити квітконос, а це означає, що не буде цвісти. Тому не потрібно ставити рослину в тінь або навіть на півтінь. Поливати потрібно в міру, коли повністю висохне субстрат в горщику, бо в рослини коріння має просихати між поливами. Занурення горщик в посудину з водою на 15 чи 30 хвилин – це не найкращий спосіб для орхідеї, бо таким способом губить кореневу систему. Тобто, поступово коріння в рослини загниваються і в подальшому може загинути. А також поверхневий полив горщик мені також не подобається тим, що вода проливається вся в поддон і не затримується в субстраті. І виходить, що рослина не отримує достатньо вологи для підтримання тургору. В подальшому листя починає в'янути, зморщуватися, жовтіти через нестачу вологи в листках. Найкращий спосіб – полив душ. Зробіть літній душ. Не потрібно поливати холодною водою. Пролийте добре субстрат вокруг рослини. Оприскувати можна листя, квітконос. А якщо орхідея цвіте, то старайтеся, щоб вода не попадала на квіти. Після такої процедури потрібно почекати, щоб лишня вода повністю стекла з горщика. Далі нахиліть горщик з рослиною, щоб стекла вода з розетки. Не залишайте воду в точці росту, бо це призведе до гниття. Підставте поддон під горщик. Якщо вода в поддоні з'явилася, то обов'язково злити. Це потрібно для того, щоб вода в поддоні не застоювалася, бо така вода буде тільки шкодити рослині тим, що в подальшому може призвести до гниття коренів. Після такого душа можна не поливати 2 або 3 тижні. Зависить від розміру горщика. Повторюється така процедура тільки тоді, коли повністю висохне субстрат. Орхідеї такий душ точно сподобається. Температура оптимальна влітку плюс 20-25 градусів, взимку плюс 16-18 градусів. Для стимуляції цвітіння потрібен перепад між денною та ночною температури. Тобто температура в день плюс 20-25 градусів, а вночі плюс 15-18 градусів. Вологість повітря взимку 40%, а влітку 70%. Якщо повітря сухе в кімнаті, то для вологості оприскуйте рослину навколо неї, а не на рослину. Підживлюйте орхідеї раз на 3 тижні спеціальним добривом для орхідей. Удобрювати потрібно тільки у період росту, а коли рослина зацвіла, то удобрювати більше не потрібно. Під час цвітіння старайтесь рослину не чіпати і не переставляти з одного місця на друге, бо орхідея цього не любить. Далі, коли квітконос повністю відцвів, то полив скоротіть, поливайте 1 раз на місяць. Рослина вступає в стан спокою. В цей період рослина набирається сил, щоб в подальшому знову випустити квітконос. У орхідеї
немає чіткого вираженого періоду спокою і прив'язки до сезону. Після цвітіння не поспішайте відразу обрізати відцвівшу стрілку. Під час спокою квітконос може пожовтіти та засохнути або залишитися надалі зеленим. Якщо залишилася зелена стрілка, то подальшому може випустити бічний пагін, що зацвіте, або пагін маленької орхідеї. А якщо стрілка квітконоса все ж таки засихає, то під час спокою рослина забирає всі поживні речовини, які накопичувалися під час цвітіння. Поживні речовини підуть на відновлення та розвиток рослині. Обріжте квітконос тоді, коли повністю засохне і стане жовто-коричневого кольору. Обрізайте стрілку так, щоб залишився сантиметр від основи. І ще, коли у рослини починає жовтіти листя, то їх теж не потрібно відразу зрізати. Почекайте, поки повністю листок не стане жовтим та сухим. Рослина також забирає накопичені поживні речовини у листка. В період спокою найкраще пересадити орхідею, якщо в цьому є потреба. Зазвичай пересадку роблять один раз в 5 років. Пересадка проводиться тоді, коли корінню затісно горщику або субстрат перетворився на труху. Вибирайте прозорий пластиковий горщик з багатьма отворами та спеціальний субстрат. В склад входить соснова кора, мох, смагнум. Купили орхідею або подарували в подарунок, то не поспішайте поливати її відразу, а дайте адаптуватися на новому місці. Полийте через 3 дня, подальшому доглядати за рослиною, як вище сказано. Регулярно оглядайте свою орхідею на наявність шкідників, таких як поришнистий червець або щитівка. Від шкідників обробіть препарат інсектицид. Квіти орхідеї використовують для весільних букетів, а також створюють чудові композиції. На цьому я прощаюся з вами. Дякую за перегляд. Ставте подобайку, пишіть коментарі, а я для вас буду старатися випускати нові цікаві відео. На все добре, до зустрічі на моєму каналі.